Голова обласного управління Міндоходів Олександр Семченко півроку тому пішов у відпустку, аби захистити докторську дисертацію. Коли повернувся, говорить, дізнався про роботу виконувача його обов'язків. Порівняно з минулим роком збір податків до державного бюджету зменшився на півмільярда гривень. Це при тому, що відбулася девальвація національної валюти, при тому, що з'явилися нові податки. І головне, ВО начальника Юрій Больбіт не збирається передавати справи своєму керівникові. Сумське управління зараз воно розбалансовано деякими особами, ну, зокрема, це особу можна назвати Больбіт, який виконував мої обов'язки, я зараз вийшов, але людина не хоче передавати обов'язки керівника законному керівнику, який був призначений, який не звільнений. Олександр Семченко спробував пройти до Юрія Больбіда із журналістами, щоб той зміг пояснити свою точку зору. Але на вході вишукувалися працівники податкової міліції. Ви перешкоджаєте здійснення журналістської діяльності. Це карна відповідальність за це передбачено. Це режимне приміщення, входу якого заборонено. Я руководитель цього підрозділу. Я руководитель цього підрозділу. Я стоїть на балансі Міністерства доходових зборів. Я руководитель Міністерства доходових зборів Хомської області. Режимне приміщення, входу якого заборонено. Полковник, отойдіть в сторону. Я не маю права. Отойдіть в сторону. Извините, не маю. Отойдіть. За 15 хвилин до управління приїхав наряд міліції. Нас на прес-конференцію запросив начальник, наскільки нам відомо, головнокрим, Міндоходів та зборів, да. Семченко, от, але ці люди нас не пропускають. Я не розумію, як так можна. Перешкоджання журналістської діяльності. Я бачив це, да. Порушення статті 141 Кримінального кодексу України. Міліціонери не документують скаргу, натомість радять присутнім дочекатися наступної групи правоохоронців. За півгодини до управління так ніхто не приїхав. Нагадаємо, 5 листопада на засідання громадської ради при обласному управлінні Міндоходів підприємці висловили недовіру діяльності Юрія Больбіта. На ключові посади керівників призначаються люди з сумнівним минулим. Деякі з них замішані в відомих корупційних скандалах. Ми задавали питання керівнику, але не отримали відповіді. Ми надсилали листи, але нас не почули. Ми домовлялися про зустрічі, але на них не приходили. Тому я не бачу перспективи працювати цьому керівнику. Юрій Больбіт до журналістів так і не вийшов. Вже згодом редакції АТВ повідомили про його вечірню прес-конференцію. Сюжет з неї дивіться завтра у випуску інформаційної програми «Об'єктив». Ігор Стрільцов, Руслан Павлов, АТВ.